Будь вірним аж до смерті, і я дам тобі вінець життя. Бог шукає вірних на землі, тих, кому він може довіряти, хто з темряви світло перейшли, зберігає чистоту і святість. Він шукає тих, хто не в словах, а в горнилі своє «я» розплавив. Хто не відкидає його страх і не ставить вищим своє право. Бог шукає тих, хто є готовий немічному помагати брату. Може, хто завжди свою любов ділом, а не словом доказати. Бог шукає тих, хто в темноті не вступає у гріха болото, своє серце держить чистоті, не розмінюється десь за поворотом. Бог шукає серед нас таких, хто святий не тільки в його храмі, хто готовий світло понести далі за церковними дверями. Він шукає вірних. Через них хоче завершити свою справу, показати світові святих, на землі явити Божу славу. Вірних він у світі береже, помагає вистояти в битві. Завжди поруч з ними він іде. Вірних вислуховує молитви. Бог всім вірним місце дарував, їм нову приготував державу, імена їх в книгу записав, і прийде забрати вічну славу. Як важливо вірність зберегти і не зрадити Христу в цім світі, не відкинути любов Отця, не згубити статус Божі діти. За порогом нашого життя перейдемо у прекрасну вічність, славного одержимо вінця, якщо Богу збережемо вірність. Нехай кожен з вас вважає слугами Господніми та управителями Божих таємниць. А від управителів вимагається, щоб кожний залишився вірний. Я бажаю, щоб ми всі залишилися вірні перше всьому Господу, своїм обітницям, вірні в наших сім'ях і вірні один одному. Амінь.